яка не буде подивати. Зараз я вам все скажу. От я ще сказав, беріть чай, кофі, хто що любить лавочку, сідаєте, наблюдаєте. Да. А що треба, я все скажу. Це коли вже колиш людей другий раз, вони вже знають, що за чим. А перший раз все. Значить, і проблем немає. Але трошки в воду дай буде. До балона треба воду поставити? Ну так. Да. Холодно, там газу не повний. Газу не багато. Обрізається сумок. Собаки не тесте. Я поміняю за воду. Да. Це воно в миску вило. Так. Да. Чисте? Так, да, чисте, чисте. Це таке є. Вже воно таке є, вже йому суп підходить. Таке. Так. Я маю на суп ще. Я це не вісті дуже раз кажу тебе, що не вісті кажу дуже раз тебе, коли трохи ведра помиття, вона каже. А скільки йому год? Але воно таке плотне. От зараз пластмаса не така, а це таке плотне. Ще колись корову довіла ото весь час у його. Дайничка. Так, дві такі. Було білесеньке, білесеньке, ну вже ж. До корови нема, вже такий каток не чистимо. Даже мені. От уже ручка яка була, яка красненька вже є ручка. Я це зразу кору пересаджую, і тоді вона мене така, щоб не крутити на машинку, зразу це пересаджую. Через що? Через? Через сито, через два сита зараз. Оце зразу тепле через два сита бігом. Ну так, да, тоді
Щоб не крутити мені на машинку, бо вона загусає зараз. А поки тепленька, я це бігом і в банку всю. А блендером робить якось, я чую. У мене нема даже блендера. А, на блендер. Це тут хатик на 2,5. Це я ведь свої нароблю, нароблю, а потім... Все? Все, кидайте на помилку. Хорошо, я зараз.